Почали убирати стекла. Замотали стреч пленкою самі, USB самі обшили. У перші ж години після ракетного удару по Дніпру, який завдала армія агресора, 10 жовтня дніпряни почали рятувати своє житло, точніше те, що вціліло. Вибиті вікна затягували плівкою чи фанерою. Дуже багато окон було вибито, балконні блоки вибито, машинні приміщення, ліфтові, все ж, окна теж було вибито. Більше 3 тижнів триває ліквідація наслідків ракетного удару. Комунальники працюють практично без перерви. До холодів потрібно встигнути зробити максимум – відновити сотні вікон, балконів та дверей. М'яку кровлю нам отремонтували. Зараз в процесі, ви ж бачили, установка окон в жилих квартирах. І також потім будуть замінені всі окна місць общого користування. Зараз, в принципі, добігає кінця на найбільший такий об'єкт, який постраждав. Також хотів би зазначити, що вікна, які ставляться, це 4-камерний профіль, 2-камерний стеклопакет, оскільки кліматична зона. Досі на суцільне згарище схожа територія цього автотранспортного підприємства. Наприкінці вересня сюди влучив російський снаряд. Були понівечені. Там шиномонтаж, мійка автобусів, рихтовочні цеха, малярка. Кругом повилітали вікна. Ворог знищив 500 автобусів, ще близько 100 зазнали ушкоджень. Зараз автомеханіки проводять до ладу той транспорт, що вцілів. Замінюємо пошкоджені деталі на автобусі. В даний момент лобове скло, яке пошкодило вибухом. Далі будемо міняти задні стекла і відправляти автобус на лінію. Ремонту ще чекають майже 30 великих та 10 середніх машин. Основна проблема, кажуть на підприємстві, це габаритне скло, яке значить дуже важко і його повільно виготовляють. Виготовляють десь на тиждень там 5, не більше 5 одиниць. Ну, відновлюємо. Ви ж бачите, ось це поруч зі мною, за мною стоять автобуси, які підготували. Завтра повинні ще привезти там 5 одиниць лобових. Ворог підступно знищує і критичну інфраструктуру, б'є по енергетичним підприємствам. Так, 18 жовтня окупанти завдали удар по насосній станції Дніпра. Наслідки усунули впродовж 2 годин, аби надалі у разі можливих ракетних атак забезпечити жителів безперебійним водопостачанням та водовідведенням. Насосні станції оснастили потужними генераторами. Мощность генератора составляет 275 кВт, то есть, в принципе, запаса топлива хватает порядка, при полной его загрузке, хватает порядка на 9 часов работы. То есть, при необходимости топливо подвозится, и он полностью где-то порядка на 70-75% он покрывает все электроснабжение этой насосной станции. В міськраді запевнили, зробили запас генераторів як пересувних, так і стаціонарних, а комунальників забезпечили паливом. З Дніпра Олена Медрюк, подробиці телеканал «Інтермарафон», «Єдині новини».